розстріляний соняшник, квітка нескореного сонця, символ України і світла пам'ять про її захисників. Згадується вірш письменника Сергія Жадана «Сонце стоїть над червоними соснами». Всі ж ми розуміємо, з чого робиться наша історія. Історія – це тінь, яку відкидають живі. І тінь, яку відкидають загиблі – це теж історія. У сонячнику творчої групи «Кузня Росич» технічні характеристики продумані до дрібниць. Листовий метал 8 мм, ретельна обробка на механічному молоті, що дозволяє передати пошматованість і зашкарублість, висота композиції 6,5 метри. Зерна соняшника зроблені за допомогою спеціально виготовленого штампу для кожного окремого зернятка за 3 різними розмірами. Викладені природною спіраллю, немов живі, вони черпають життя з безмежного українського поля. Для підтримування візуального художнього ефекту листя пелюстки на горі робили з металу в 10 мм, додаючи фактуру. Соняшник для багатьох художників був і залишається джерелом невичерпного натхнення. Тим більш у світлі пройдених Україною страждань, і Господь один знає, що ще очікує нашу країну, квітка сонця стає символом втрати і надії на життя, опору і гордості, цноти і самодостатності. На тлі багатьох безликих композицій, власно, мені дуже б кортіло побачити цей твір у Києві, наприклад, біля стіни пам'яті. Соняшник є своєрідним відголоском і переживанням, втіленим в низці кованих монументальних композицій творчої групи «Кузня Росич». Стела пам'яті у місті Рокитне або 6-метрові монументи борцям за волю України у місті Мостицька та Ковелі, відкриті у 2016 році. Пам'ятник катеру 527 та загиблим у 2014 році морякам Одеського і Маріупольського загонів морської охорони у Маріуполі. В основу пам'ятника покладена частина обгорілого остова катера та його якір, по боках крила, а посередині меч відплати. Згадаємо монумент «Стіна», що у місті Семенівка, де історичний розподіл символізує 2 епохи – добу козацтва та сучасних війн. Композиція представляє собою стелу заввишки 3,5 метри та завдовжки 4,5 метри, де товщина складає 400 мм. Технічно це дуже серйозна робота, що потребувала нестандартних рішень у виконанні. Трагедійність особистості в цьому творі поступається патріотизму і національній свідомості, формуванню українського суспільства протягом багатьох століть нашої історії. Біля янгола-охоронця творчої групи «Кузня Росич», подарованого алеї кованих творів у місті Івано-Франківськ, хочеться зробити ходу тихішою і зупинитися на декілька хвилин. В цій скульптурі, зробленої з 100-мм металевого кута, біль і надія, смуток і сподівання, втрата і відродження. Тож завітаємо до самої кузні цього художнього колективу ковалів. Адже «Кузня Росич» жаданий гість на багатьох ковальських фестивалях. І послухаємо музику металу і ковадла.
Далеко не кожний український храм може похвалитися кованим іконостасом. Адже мало його викувати, потрібна особлива духовна енергетика, світлі думки і щирість сердець виконавців. Свій храм містечко Рокитне Київської області мав ще з 1726 року, а в 2010 році церква Різдва Богородиці отримала друге життя і розкішний кований іконостас від творчої групи «Кузня Росич». Природні мушлі в металевому мережеві від творчої групи «Кузня Росич» перетворюються на грайливих метеликів, на коників-стрибунців, не схожих один на одного. З'являється ціла низка риборогів, фантазійному виконанню яких позаздрив би досвідчений рибалка. Звичайні брили під ногами стають українськими воликами, готовими рушати чумацьким шляхом. Творча група «Росич» народжує твори культурно-художніми віхами. Це моє особисте спостереження. Потім основні лінії циклу робіт дають пагони, ніби виноград. А пройде декілька років, потрібно збирати соковиті грона, виставку, де кожен твір можна розглядати годинами, дивуючись текучим плавним лініям, ретельно опрацьованим єднанням, сміливим природнім пошуком. Серед подібних тематично-художніх напрямів ті ж самі рибороги або метелики-мушлі. А гляньмо на цих воликів, що, висолопивши язики, дивляться на вас довірливими очима. Тут тобі у бездоганному технічному виконанні на думку спаде і гумор, і замріяність, і покіра, і застережлива сила. Розвиваючи тему українських традицій, на увагу глядачів заслуговують дві лавочки. Перша із бабусею, що тримає на поготові гарбуза. До речі, на численних фестивалях саме вона була справжньою зіркою для фотосесій. Друга лавочка із дідусем, що хитро примружує око, тримаючи квітку залицяння у руці. В містечку Рокитне творча група «Кузня Росич» просто неба подарувала мешканцям і приїжджим можливість спостерігати різнопланові роботи, як за художньою складовою, так і за технічним виконанням. Першою понад 10 років по тому алею відкрила композиція «Метелик», що й досі пурхає над казковими лелеями. За метеликом вимальовується знак пам'яті Чорнобильської трагедії. Зауважу, ані іржі, ані інших слідів руйнації на творах мені знайти не вдалося, хоча й роздивлялися я деталі дуже уважно. За композицією, присвяченою Чорнобильської трагедії, іде дерево кохання із 2 лелеками та незвичним рішенням дизайну стовбура. Аграрії, до речі, вподобали свою скульптуру, розміщену неподалік, що є втіленням праці селянина на землі. До речі, хрестик на його спині можна потерти на щастя та на гарний врожай, який тут, до речі, не випадковість. Звідки і як беруться ці незвичні образи, це багатство ідей? Відгадка, можливо, криється в надзвичайній увазі художників до оточення, як природного, так і соціального. А можливо, в опрацюванні чисельної історичної спадщини української культури. Але як би там не було, та нагороди з різних фестивалів і подій у цій творчій групі відшукати не рідкість.
Тут тобі і статуетки ковалів, що не випускають молот із своїх рук. Та навіть цех творчої групи «Кузня Росич» виглядає дійсно дивовижно, а проміння світло народжують відчуття таємничості, що розкривається звичайному смертному лише ескізами на стінах. Мовчазні молоти очікують на професійну ковальську руку, готові знову заспівати в унісон, народжуючи незвичайні твори. Свічники із гільз патронів та прапори на стінах – цій творчій групі не данина моді. З початку Революції Гідності тут займаються волонтерською діяльністю, часом наражаючи себе на справжню небезпеку. Мабуть, тому, роздивляючись «Соняшник», ми так щиро відчуваємо біль і надію, смуток і сподівання, втрату і відродження.